Донька полеглого 26 грудня у боях під Бахмутом військового 128-ї бригади Іштвана Вертеша прибула до Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород разом зі своєю донечкою. Нашій знімальній групі Марія розповіла, що її батько, навіть попри проблеми зі здоров'ям та декількаразові відстрочки, прагнув вступити до лав Збройних сил України. Тато був хорошою людиною, тато в нас багато де працював. На останній час він практично не працював, бо він мав поламані дві ноги. І перший раз йому, коли прийшла повістка, він пішов зразу вже на війну, він дуже рвався воювати. Но його не взяли із-за того, що вони бачили, що він хромає, в нього двічі були ноги переламані. Це він зразу? Так. Перша повістка, він ніколи не ховався, він завжди казав, він іде воювати, він так не може, він іде захищати. Но його не взяли перший раз, він не прийшов. Потім другий раз йому опять повістка прийшла, він опять пішов, ми йому збирали вже й сумки, все, що він їде повністю. Три рази ми його так збирали. Оп'ять його навернули, дали йому відстрочку через місяць. Ну і третій раз ми якраз маленькою в лікарні були, йому опять прийшла знову повістка. Він каже, я йду. Я кажу, я надіюсь, тато, що тебе не візьмуть. Все-таки в тебе ноги поламані, ти сам єлі ходиш, не дуже би тебе туди тривало. Там треба молодих, здорових. А ну він, я йду, я не можу. Вони візьмуть та не піду. Ну, якщо беруть, я йду. Ну і так сталося, що його взяли. Не знаю як. Він переніс мікроінфаркт або мікроінсульт на ногах. Я точно не знаю, він мені бумажку показував. Ми якраз тоді в лікарні були з маленькою. У нас виявили діабет. То все різко так сталося, що я ще сама в шоці. Ні, він ніколи не жалівся. Казав, що два рази було такі випадки, що вони спаслися. Молоді хлопці з дев'ятеро, їх троє живих лишилося, тато ще двоє. На цапочки по межеміни за сутку добиралися на своїх з тіма поламаніма ногами. Ну він ніколи не жалівся, що як йому тяжко. Все казав, мною все добре, не переживай, все добре, я прийду додому. Держися там за внучку, все переживав. 23-го ранку ми останній раз говорили по телефоні. До того 9 днів він не виходив на зв'язок, до 20-го, вірніше, грудня. Він не виходив 9 днів на зв'язок. Ми всюди його шукали. Ми знали, що він пішов на передову. Він не казав, де. Але я його все-таки знайшла за ті 9 днів. І він каже, як ти мене знайшла під Бахмутом? Я кажу, тату, я тебе будь-де найду, лиш будь живий. Ну, що це був, як я його знайшла? Ну, і знайшла. Три дня він виходив на зв'язок, 23-го ще рано він буквально з усіма ся, тако як попрощав. Ну, і все, відтоді я кожний рано дзвоню, вечором, на обід, кожну годину дзвоню. П'ятниця, субота, неділя. Понеділок у мене вже такі недобрі причувствия, я пішла на роботу до обіда. І недобре мені, і недобре. Дзвоню йому, ніякі дзвінки. Що ми мали номера, мене всі номера 6 перезванювали, всі недоступні. Аж в середу зранку я встала першим ділом знову дзвонити. Ну і там мені висловили своє співчуття, вибачались, але тато мій загинув 26 числа. Вже його друзі розказували, як він у всіх, він дуже всіх заспокоював, завжди був веселий, він був весела людина, прикольний, анекдоти постійно всім розказував. Один з них тут є й в Ужгороді, що не попав із татом, він завжди з ним був, він живий, слава Богу, і на похороні був, каже, тато їх дуже всіх заспокоював, всі боялися, він не бійтеся, анекдоти їм розказував, підбадьорував, як міг. Так, тато дуже вірив в перемогу, казав він, Україна непереможна. Ну, коріння в венгрії, угорці, і бабка, і дідко, всі. Татова сторона – всі венгерці. Половина наших родичів у Венгрії живуть. Хоча і коріння були українські, вони переїхали в Венгрію. І понаходили, я дуже вдячна. Всі, навіть такі, які я не знала батько, їх родичі, всі мені позвонили, хто міг на похорон приїхав, хто як міг, так підтримав. Одноразову грошову підтримку від угорського уряду донька полеглого захисника Іштвана Вертеша отримала у Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород. Консул Ласло Куті розповів, що всі мають надію на якнайшвидше закінчення війни і що Угорщина і надалі підтримуватиме сім'ї полеглих у цій борні.
Sokszor szoktuk mondani, hogy Magyarország számára minden magyar ember fontos és különösen. Ми часто кажемо, що для Угорщини кожен угорець є важливим. У ці часи, стосовно закарпатських угорців, ці слова є багатократно дійсними. Усі ми знаємо, як їм зараз складно, та за яких важких умов їм потрібно вистояти тут у себе на Батьківщині. Ми зі смутком в серці дізналися про смерть Іштвана Вертеша у боях на фронті. Для нас не було питань щодо того, чи ми надамо підтримку його сім'ї. Ми знаємо, що будь-яка підтримка не зможе вгамувати біль втрати, який переживає їх родина. Але ми прагнемо допомогти. Тому ми і запросили доньку Іштвана Вертеша, аби від імені Міністерства закордонних справ Угорщини передати матеріальну допомогу. Кожного разу зустріч із членами сімей полеглих захисників є нелегкою. Ми кожного разу додаємо, що таких втрат вже не буде більше і настане мир. Усі ми знаємо, що ці закарпатські захисники віддали своє життя, захищаючи Україну та Закарпаття в тому числі, щоб кожен мешканець Закарпаття жив у мирі. Ми сподіваємося, що цей час якнайшвидше настане. За 11 місяців війни допомогу від угорського уряду отримали 12 сімей закарпатських військовослужбовців.